1 200 000 гривень з міського бюджету і мрію дітей здійснено. Саме таку суму виділили на будівництво скейт-парку у Прилуках. Майданчик для занять екстремальними видами спорту, що знаходиться в межах парку Центру творчості дітей та юнацтва, займає 900 квадратів. На них розміщено більше 10 спеціальних фігур для катання, та кожного дня можна зустріти велику кількість любителів екстриму. На сьогодні практично завершені роботи. Це завершені роботи будівництво асфальтобетонного покриття. Це зроблено для того, щоб було встановлено, професійно встановлено ці фігури. Встановлено 12 фігур. Фігури ці встановлювали одна із сертифікованих і професійних таких компаній із Кривого Рогу. Вони вже нам здали ці фігури в експлуатацію. Ми десь на наступній неділі буде офіційне відкриття саме цього об'єкту і здача, офіційна здача цього об'єкту для експлуатації. Мені тут дуже подобається, тут катаюся кожен день. Тут дуже багато людей і всім дуже сподобається. Вони заслуговують, вони дуже молодці і дякую їм, що вони нам построїли скейт-парк. Ми його дуже сильно чекали і мрія здійснилась. Приходжу кожен день в скейт-парк наш. Мені подобається в нашому скейт-парку. Дякую, що зробили його, так не було де кататися. Тут зручніше, там, щоб шукати такі фігури, щоб зробити якийсь трюк. Тут всі ці фігури є де кататися. Охочих покататися по новенькому скейт-парку постійно більшає. Тому і питання безпеки відвідувачів стає все актуальнішим. На сьогодні я приїхала подивитися, дійсно, дітки, і вчора було багато діток, і сьогодні багато діток. Але на моє таке глибоке переконання, щоб, ну, не дай Бог, нічого не сталося, бо бачите, дітки практично на самокатах катаються, на велосипедах, фігури не такі вже і не небезпечні, то мені так, на моє глибоке переконання, тут повинен бути хтось із старших. Тому я думаю, що це питання ми будемо обговорити з депутатами і щось будемо вирішувати саме в цьому плані. Дітей багато, хотілося б і до батьків звернутися, треба, щоб особливо такі маленькі тут дітки, щоб вони були тут разом з батьками, щоб батьки спостерігали. А якщо вже ж немає часу, то звичайно ж треба, мабуть, таки нам знову в міській раді думати про те, щоб тут би хтось повинен бути з дорослих. Будемо обговорювати це питання. Я думаю, що знайдемо таке порозуміння. Загальна площа території парку Центру творчості дітей та юнацтва налічує 1500 квадратів. А сам скейт-парк, як раніше зазначалося, охоплює лише 900 квадратів. Щодо подальшого призначення решти 600 квадратів, міський голова Ольга Попенко розпочала обговорення ще на початку року. У пріоритеті став спортивний напрям та формування єдиного спортивно-відпочинкового комплексу. У нас залишається друга частина. Ми першу частину облаштували цієї території, залишається друга частина. Практично це вирішено. Ми будемо знову в наступному році вже обговорити з депутатами, виділяти кошти, щоб повністю сформувати ось цю площадку, як це площадка для заняття спорту і для відпочинку. Наразі Прилуки стали другим містом в області, де зводиться скейт-парк. Його офіційне відкриття та повноцінна експлуатація скейт-парку у Прилуках планується вже наступного тижня.